Частина грецької амфори, гудзик 18 століття та гарматне ядро. Ці артефакти знайшли на дні обмілілого Дніпра поблизу острова Хортиця, розповів науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Олег Тубольцев. За його словами, пам'ятки культури, стародавні керамічні уламки та металеві предмети видніються на узбережжі річки після падіння рівня води. Знахідки датуються періодами, починаючи з доби енеоліту і закінчуючи 20-м століттям. Це пізня бронза, срубна культура, це бабінська культура, середня бронза так само, це ямна культура, рання бронза, і епоха енеоліта, середньостогівська культура. Це ядро для пушки, яке знайдено, це 18 століття. Воно чугунне, сюди вставлявся фітіль, який запалювався, ядро вставляли у ствол і вистрілювало. Після обміління Дніпра у Запоріжжі активізувалися чорні археологи, каже заступник начальника відділу превентивної діяльності Нацполіції в області Олександр Кривенко. Доручено головному управлінню Національної поліції в Запорізькій області вжити заходів щодо обмеження доступу осіб без належних дозвільних документів до визначених об'єктів, а це саме Русло Дніпра. Для здійснення цих заходів у нас щоденно залучається близько 132 поліцейських, які несуть службу у складі патрулів, автомобільних, піших та спостережних пунктів. Речі, які знаходяться на узбережжі, які мають історичну цінність, вони мають історичну цінність в комплексі, тоді, коли про них історики, археологи можуть зібрати повну інформацію. Конкретно, на якій ділянці цей уламок кераміки, чи кремінь знайдений, чи ще якийсь предмет. І дуже важливо, щоб все це розуміли це місцеві мешканці. За пошукові роботи на землях культурної спадщини законом передбачене покарання – штраф від 17 тисяч гривень або ув'язнення сроком до 2 років, сказав Олександр Кривенко.